Жертвами шахраїв стали троє осіб, серед ошуканих 24-річний полтавець та 34-річний студент-іноземець. Спочатку у постраждалих не виникло жодних підозр, адже аферисти підготували бланки договорів та показали свої документи. Сам я не місцевий, треба було знайти житло, ну, тому звернувся друзям-знайомим, вони подискали варіант в соціальних сетях, знайшли мені пару варіантів, там, перебирали ми їх, знайшли один хороший, там квартира була, зазвонили з владельцями, ну, як би владельцями. Ну, получилось так, что они были мошенниками. Ну, мы этого еще не знали. Мы сделали первый задаток денежный, потом второй. Затримані аферисти раніше вже мали проблеми із законом. Чоловіки зловживали алкоголем, постійного місця роботи не знайшли. Поліції пояснили, що вирішили заробити грошей. Сняв квартиру сам собі в оренду. Жив, потім здав в оренду ще двом людям і виїхав з квартири. Снял за 2000, сдавал за 3. Но мне предоставляли договор, я его подписывал. И потом, когда сдавал квартиру, ну, показывал только свой договор. Про аферистів поліції повідомила власниця житла. Шахраїв правоохоронці затримали та доставили до Октябрського відділу. Дані громадяни були затримані та їм інкримінується стаття 190, частина 2 – це шахрайство, що карається позбавленням волі до 3 років або обмеженням волі до 5 років. Будьте пильними та уважними, не піддавайтесь на ловки шахраїв. Якщо з вами сталися такі шахрайські дії, були вчинені відносно вас, ви, будь ласка, звертайтеся в обов'язковому порядку на спецлінію 102 або на телефон чергової частини.